Доброго ранку, друзі! Що ж там цікавого викладають зірки в інстаграмі? Кім Кардаш'ян, леді в чорному, таким зухвалим образом у рваних широчених джинсах і боді з глибоким декольте поділилась на своїй сторінці напередодні популярна 41-річна американська світська левиця і теледіва. Чорним сердечком підписала свої знімки Кім. І прихильники її, як завжди, у захваті. Майже 4 мільйони лайків менш ніж за добу. Ще пак, побачили оголені груди і як тут не лайкнути. Але що це за мода на такі широкі штани, що реально ще одна Кім у них залізти може. І я разом із нею. А вам як, друзі? Подобається таке? Ей, я про джинси взагалі-то. Хайді Клум. А ця красуня просто не втомлюється мене дивувати в своєму інстаграмі. То в неї відео в стрінгах, то без. Так напередодні відома німецька супермодель, зірка 90-х і багатодітна мама показала на своїй сторінці дуже цікаву жовту сукню на зав'язках. І дуже зручну, бо білизну під неї не треба надягати. Моя нова улюблена сукня. Підписала свої фото Хайді. Ну, тут все зрозуміло. Настя Каменських продовжує щедро ділитися яскравими фото та відео з відпочинку в сонячній Мексиці популярна українська співачка НК у своїх інстаграмі і тіктоці. Та цього разу зірка вирішила показати їй коханого чоловіка Потапа в ліжку, який собі так солодко заснув, що аж трохи захропів. Мій любий Храпунцель. Жартівливо підписала своє відео Каменських. Та не всі прихильники зрозуміли ті жарти Насті і встали на захист Олексія в коментарях. Мовляв, навіщо так насміхатися над своїм же чоловіком? Не дасть спокійно поспати зі своїми тіктоками. І так далі, і тому подібне. Ну, я думаю, що Потап на неї не образився. Сергій Бабкін. І поки хтось вигрівається в теплих краях, хтось, як, наприклад, відомий український музикант, радіє зимі і морозам у нас на Батьківщині. І то снігом обтирається, то тішить прихильників такими позитивними зимовими знімками. Коли майже у всіх колег пости вкрилися пальмами, хтось же повинен відповідати за колорит української зими. Нехай це буду я, прокоментував Бабкін. Анна Седокова. Наступне спокусливе відео в купальнику популярної співачки руденької екс-учасниці гурту Віагра стане приємним подарунком усім чоловікам. І точно їм підніме настрій. Адже і сама Анічка підписала це відео в Instagram Stories, що настрій у неї топ. Щоправда, топ там точно не тільки настрій. Одним словом, без коментарів. Просто дивіться далі.